Десятки автомобілістів у Харкові зібралися на автопробіг, щоб показати, що зміни можливі. Про що річ? Про це у наступному матеріалі. Майже сотня водіїв збираються, щоб узяти участь у яскравому автопробігу. Щоб в країні був мир, добро, щоб не було те, що було раніше. Ми хочемо добра, тому збираємося. За мир, за змінення в лучшу сторону в нашій країні чого-либо. Изменение тарифов, поднятие пенсий. Мне кажется, что оппозиционный блок Юрия Бойко может это сделать. То есть, поэтому мы собрались на эту акцию. Маршрут полягает через Чугуевский район. Жителі району підтримують автомобілістів, кажуть, також прагнуть миру і добробуту. І хочеться, щоб у нас був мир. Саме головне, щоб у нас от ця війна, прекратилась ця війна. Із-за того, що у нас неправильно все в парламенті рішалось. Люди зізнаються, стомилися від бідності. Пенсії треба, хороші, продукти дорогі, пійдеш у магазин, нічого купити. Смотриш, як у музей приходиш, у магазин. 44 роки проработала, можу трудову винести. Пенсія 1800. Что это у меня за пенсия? Я не могу выжить. Газ какой дорогой. Я могу отопить такой дом. Я замерзала в этом году, вы верите? Волонтери роздають газети. Читайте, читаємо, изучаємо. Учасники переконані, ситуацію докорінно змінять нові обличчя з новим підходом. Людям пропонують аналізувати і обирати. Хочемо підтримати команду Бойко, цю політичну силу, в частності Дмитрія Новицького, тому що нам... старые как бы политики. Хочется перемен, хочется чего-то нового, чтобы все было у нас хорошо, как бы страна наша только развивалась, развивалась и еще раз развивалась. Всі учасники автопробігу вважають, свято пройшло на достойному рівні. Ольга Іванченко, Ігор Овсієнко, подробиці, телеканал Інтер, Харківська область.